Акцію на підтримку ув'язненого в Росії українського режисера кримчанина Олега Сенцова влаштували правозахисники у Брюсселі. Тим часом Рада Євросоюзу продовжила індивідуальні санкції проти посадовців, причетних до анексії півострова. Докладніше розкаже Олена Абрамович. Активіст в образі Сенцова зачитує його лист, а ведмідь, який символізує Росію, намагається його спинити. Такий перформанс влаштували правозахисники у Брюсселі, аби у річницю анексії Криму нагадати про тих, хто постраждав за свої проукраїнські погляди. Продемонструвати в першу чергу солідарність з Олегом. Це такий своєрідний сигнал для нього, що він не забутий. Є люди тут, зокрема, і в Брюсселі. Я знаю, що така акція проходить у всьому світі. І я сподіваюся, що йому це допоможе боротися і мати таку підтримувати таку надію на краще в'язниці. А також для того, щоб привернути увагу Російської Федерації, влади. Ми закликаємо міжнародну спільноту і далі тиснути на російську владу для того, щоб Сенцов та інші незаконно засуджені та утримувані українці вийшли на волю і щоб припинити незаконну анексію. А також просимо Європейський Союз продовжити, а можливо навіть і посилити санкції проти Росії. Санкції ЄС сьогодні таки продовжив. Рада міністрів закордонних справ розширила ще на півроку дію списку, у якому 150 осіб та 38 компаній, причетних до порушення територіальної цілісності України. Що ж до в'язнів Кремля, то наразі зі сфабрикованими кримінальними справами, за ґратами щонайменше 64 українці. Підтримки та захисту потребують і ті, хто лишився на окупованому півострові. Детальний план, як саме можна допомогти всім, хто потерпає від репресій, Україна передала сьогодні на розгляд Ради Європи. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».